Будинок, про який йдеться, це будинок по вулиці Володимирській, 21, або по вулиці Софійській, 20. Будинок, який належить до досить давніх київських споруд, ще коли забудова Києва була в основному малоповерхова. Цей будинок приблизно 150 років тому було зведено, якраз десь у 1870 році закінчили. Його будував київський архітектор Афіноген Цопацинський. Він працював і в цивільній, і в церковній архітектурі свого часу у Києві. Будинок цей зараз є складовою частиною забудови Софійської площі. Тобто він в одному ряду з іншими спорудами. Тут є і повоєнні, і старовинні. Цей будинок все ж таки зберігся більш-менш автентично. Дивно і дуже шкода, що він не є сам по собі пам'яткою, не входить до реєстру пам'яток архітектури чи історії. Але з одного боку він цікавий своїми архітектурними формами пізнього класицизму, а з другого боку в нього історія досить цікава. Багато років тут був відомий у Києві старовинний готель, який так і називався «Стародавній Київ», оскільки був розташований на території міста Ярослава Мудрого. Готель і при ньому великий ресторан, які користувалися досить значною популярністю серед мешканців міста. І, між іншим, є навіть спогади про те, як свого часу відомий літературознавець, театрознавець Олександр Дейч розмовляв про цей будинок, пригадував різні подробиці з Максимом Тадеєвичем Рильським. І якщо цитувати Олександра Дейча, то тут є така розповідь. Рядом з ністю Богдана Хмельницького зняв капелюха, вклонився Богданові і таку проголосив промову. «Привіт тобі, Богдане, стоїш ти тут над нашим славетним Києвом і будеш стояти віками. Як тебе я ж жалів, коли бував у Антона, ти відчував муки Тантала. Невже тобі не хотілося спробувати чудового ракового супу або галушки? Але ти не міг, бідолаха, цього зробити, тому що в Древню Русь верхи на конях не пускали. Ти не ображайся на Антона, у нього було тісно. І шкода, що ти не здогадався злізти з коня, хоча це і пахло скандалом». Ну, до речі, Рильський розповідав, що коли почалася розруха революційна, то Антон Шайдицький просто вкоротив собі віку, бо думав, що вже його професія нікому не потрібна. Але будівля, в якій він верховодив, збереглася. Ну, вона ще, до речі, тим цікава, що певний час вона належала і це був економічний діяч, який за часів гетьмана Скоропадського в його уряді був міністром фінансів. І таким чином у цього будинка не тільки архітектура цікава, і, ще раз повторюю, вона є складовою частиною забудови Софійської площі, але й історія теж досить багата. З Михайлом Грушевським, на мою думку, цей будинок пов'язує популярний сучасний міф. Зараз існує такий переказ, що нібито коли проголошувалися універсали Центральної Ради, чи конкретно третій, чи конкретно четвертий, то нібито з балкону цього будинку, який досі на розі зберігся, Михайло Сергійович проголошував один з універсалів Центральної Ради перед натовпом, який зібрався на Софійській площі. Ну, скільки мені відомо, фотографій такого акту, такої події не існує, або кінозйомки, прямих свідоцтв, що з цього балкону. А тут стояти на цьому розі, де значна частина людей змушена стояти на похилій вулиці, і це ризиковано і незручно, я не думаю, що дійсно таке відбувалося. Але, скоріш за все, цей міф з'явився саме тому, що стало відомо, що збираються нівечити цей будинок, і у такий спосіб хотіли його захистити, приписавши йому історичну цінність. Ну, я не хотів би вигадувати те, чого не було, але, в усякому разі, навіть попри те, що, скоріш за все, ну, не було виступу Грушевського з балкону цього будинку, я думаю, що цей балкон і цей будинок має зберегтися в автентичному вигляді, бо це, зрештою, складова частина міжнародних зобов'язань України зберегти в автентичному вигляді площу перед Софією Київською. На площі цієї часто збиралися якісь мітинги, були події, або від входу до Софії Київської, або тут був великий фонтан, від нього там іноді виступали, іноді від постамента Богдана Хмельницького, іноді тут влаштовували дерев'яну трибуну і з неї виступали.
Тобто знаходили якісь способи щось проголосити. Але ну, відомо, що зрештою основні проголошення універсалів Центральної Ради були безпосередньо на засіданнях Центральної Ради у теперішньому будинку вчителя, колишньому педагогічному музеї. І там офіційно були проголошені всі акти. Цей балкон і цей будинок, зрештою, був свідком історичних подій. Ну, на цій самій площі, до речі, відбулося стихійне козаче коло, яке обрало в 1918 році гетьмана Павла Скоропадського, теж на Софійській площі. А потім радянський парад на Софійській площі у 19-му році, вже на 1 травня. Багато чого тут було. Цей будинок, скоріше, свідок, ніж прямий учасник. Тим не менш, вже це надає йому величезного історичного значення. Боюся, що зараз він є максимально цінною фоновою забудовою, але не пам'яткою історії культури, хоча, мені здається, слід було б його внести до реєстру культурної спадщини. Дуже шкода, що нібито існує проєкт реконструкції зі значною надбудовою цього будинку. Це просто змінить історичне оточення Софії, це було б дуже небажано. Я вже не кажу про те, що ми бачимо, виходячи з Софії безпосередньо. Навіть, може, щось вплине і на сприйняття через стіну Софії зсередини комплексу. А поряд з Софією, тим паче, якщо ми йдемо безпосередньо до Софії із Володимирської вулиці, із Софійської вулиці, ця новобудова просто буде стирчати, як скалка в оці. І я боюся, що якщо цей проєкт все ж таки пройде, ну, хоча закони сучасні і правила це не можуть допустити, але якщо це відбудеться, то Київ понесе дуже велику втрату. Зараз він вже давно стоїть за досить щільним парканом, хоча стилу його ще можна побачити і переконатися, що він існує в автентичному вигляді. І крізь шпарини теж можна якось розглянути його. Ну, звичайно, його дуже легко було відреставрувати. Мені здається, можна було б зробити тут за історичною пам'яттю знов-таки готель чи ресторан. І завдяки багатій історії він міг би користуватися популярністю. Але сучасні забудовники, вони ж ніколи не мають почуття міри. І їм завжди, якщо є можливість будувати 2 поверхи, вони хочуть будувати 6. Якщо є можливість 6, вони хочуть будувати 20. Тобто неможливо зупинити бажання на рівному місці зрубати великі гроші. І тому я не знаю, чи є у когось дійсно воля збудувати тут помірну споруду, як передписує закон, чи так і буде цей будинок стояти і, може, чекають, як було вже на кількох київських будівлях, поки тут не трапиться якась нібито випадкова пожежа, і тоді взагалі проблема нібито зникне.